Запеклі бої. Які завершуються ось так. Ось все, що залишилося від Сєпара, ще буквально геть. Самому крутому. Буквально з утра тут ще бігав. Тут, коротше, вони повигорали, їх уже тут і не видно, і не знайдеш. Українські військові блискавично женуть окупантів на Херсонщині. Давидів Брід, звільнений від орків. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Очистили від рашистських триколорів Новопетрівку. Хоч на щось годиться. Буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю. А це наші у Старосіллі. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. Велика Олександрівка теж уже без окупантів, які залишили по собі спалені будинки та розграбовані крамниці. Що залишають після себе російські військові, які приїхали в Україну і ніколи не бачили дитячого магазину, магазину канцелярії. Ось вона, так звана друга армія світу. Друга армія світу стрімголов тікає, залишаючи купу техніки. Російський ленд-ліз триває. Ще один трофейний танк. Відремонтують і будуть бити расистів. Ті, хто вижив, підказують расистам подальшу стратегію війни. Мужики, хто ще залишився в Херсонській області? Не сопротивляйтесь, это бесполезно. Лучше либо сложить оружие и уехать, либо сдаться, чем погибнуть. Здавати можна і техніку. Ось таку БМП підвезли нашим бійцям перелякані окупанти на півдні. Броня что-то есть еще? Нет. Нет. Загалом менш ніж за тиждень наші військові очистили від росіян 400 кілометрів Херсонщини. За даними Генштабу, звільнені 29 населених пунктів. Українці тут не стримують емоцій. Боже, спасибо, діти! Все, тихо, тихо, вставайте. Все буде добре. Все, дякую. Боже, ми рідненькі, ви маєте.